дорогий та небезпечний. Негайного ремонту потребує найстаріший розвідний міст країни. Він з'єднує райони Миколаєва та є частиною міжнародної траси. Проїзду вже понад півстоліття, в бетоні тріщини, фундамент розмитий. На реконструкцію потрібно 150 мільйонів гривень. Чиновники наразі шукають гроші, сподіваються на підтримку уряду та з 1 жовтня хочуть заборонити рух вантажівок із вагою понад 20 тонн, аби не добивали міст. В этом блоке, вот мы видим кусок, нету высокопрочных болтов и идет интенсивная коррозия. Видите, что делается в этих местах? Это очень опасно. Заіржавілі конструкції, численні тріщини у бетоні та розмитий водою фундамент. Так виглядає найстаріший в країні розвідний міст через Південний Буг. Він з'єднує райони Миколаєва і є частиною міжнародної траси М-14. Про аварійність споруди заговорили ще 10 років тому. Водій маршрутки В'ячеслав щодня їздить цим мостом. Кожна секція, вона має бути рівною. А из-за этого получаются перекосы. Это подвеска ощущается сразу. А там выше, ниже, это едешь, бу-бум-бу-бум. Опасение есть, может и рухнуть передо мной, но я поэтому и говорю, всегда дистанцию держу, чтобы я успел вовремя остановиться. Это самое главное. Постійно користуються небезпечною переправою і далекобійник Віталій. Нарікає, транспорт не витримує. Так труса його, що невозможно сидіти в машині. Отпадають даже другий раз колеса, ламаються ступиці. Реконструкція Південнобузького мосту коштуватиме майже 150 мільйонів гривень. Але спочатку потрібен проект. Роботи можуть затягнутися на роки. Фахівці радять розпочати з термінового ремонту аварійної 60-метрової балки посередині мосту, на якій вже зруйнувався бетон і залізна арматура. У нас бувають машини від 80 до 100 тонн. С перегрузом. Так вот, если две таких машины встретятся одновременно посередине вот этого 10-11 прольота, я не гарантирую, что он не сложится внезапно. Південно-Бузький міст будували більше як півстоліття тому. І востаннє ремонтували у 2001-му. Ним щоденно проїжджають понад 30 тисяч машин. Третина з них – вантажівки-зерновози. Переїзд не розрахований на машини вагою із залізничний вагон. Тож влада пропонує уряду з 1 жовтня заборонити рух машин вагою понад 20 тонн. Дорога государственного значення. Мост в городской собственности. Но закрыть дорогу – это полномочия. Мы можем закрыть мост, а дорогу должны закрыть государственные службы. Міст – частина Євразійського транспортного коридору з Відня до Мелітополя та короткий шлях з Одеси до Херсону. Аби його оминути, вантажівки мають робити 200-кілометровий гак через Вознесенськ. Влада проситиме військових розгорнути через річку тимчасову понтонну переправу. У місті чекають від уряду фінансової підтримки реконструкції аварійного переїзду. Адже 150 мільйонів гривень – велика сума для бюджету Миколаєва. Олена Горячева, Сергій Осецький, «Факти» ICTV.